Хоч температура повітря трохи нижче нуля і лежить сніг, та для тварин цієї зими погода не зовсім зимова. Грудень і січень були доволі теплі, тож далеко не всі мешканці реабілітаційного центру для бурого ведмедя залягли у свої берлоги. В цьому році взагалі перепади температури, тобто були то теплі, то дожді, то запізно сніг випав. І морозів фактично таких сильних ще й не було. Фактично тварини, медведі часто залягають скоріш, коли перші морози. То і в грудні, і зараз у нас залягло було 6 ведмедів, далі троє прокинулися, оп'ять залягли, потім дощ пішов. Ну, така ситуація була, що трохи їх погода будила, можна сказати. Аби тварини відчули прихід зими, їх звичний раціон харчування дещо змінили, розповідає керівник центру. А все тому, що тут намагаються імітувати реальні умови, аби все було, як в дикій природі. Зараз в нас в раціоні яблука, морква, хліб, овес, риба, молений овес там, чи кукурудзяна мука. Ну, під час, перед тим, як тварина повинна залягати в зиму спячку, тобто ми зменшували раціон, щоб тварина відчула, що міняється погода, так як в дикій природі, що нема що їсти, щоб тварина залягла до берлоги. Тобто ми стараємося там якби їм імітувати. Якщо б постійно давав в великому режимі, тому тварина би не залягала і в дикій природі. Також для тварин тут збудували 29 берлог, однак ще 8 згодом зробили собі самі клишоногі. Вони собі облаштовують берлогу, можна наблюдати, як вони ламають вітки собі, вистелюють в суху, щоб в суху все було в берлозі, підбирають собі місце, починають копати, пропадати на неділю. Вони зайняті своїм облаштуванням берлоги, тобто, і вона не виходить навіть на корму площадку, приходиться замурзана. І ми вже знаємо, от вже приготовлена берлога, вона просто чекає морозів, чекає холодів чи ще щось, і туди вона просто залягає, і на протязі 4 місяців у нас ведмеді спали тут в берлозі. Щоправда, не завжди ведмедям вдається скористатися саме тією берлогою, яку вони для себе підготували. Ми наблюдали, що самочки більше готують берлогу, вони копають їх. Самці основною займають місця, готову вже берлогу, він може прийти там лягти в чиюсь чужу берлогу, хто йому вже збудував. Втім, агресію тварини один до одного тут практично не проявляють. Побачити в центрі можна навіть, як ведмедиця годує молоком своє ведмежа, якому вже аж 3 роки. Якби в дикій природі, мама б вже відогнала ведмежа це, бо вона досить вже зросла, старалася відогнати від це. Тут прийшла і от ситуація така. Тут самці всі стерилізовані і, звісно, тут є вже 3 роки ведмежонку, і тим не менше вона зараз із мамою постійно. Окрім цієї, є тут ще одна парочка. Мама з 3-річним сином, які багато часу проводять разом. Найбільше ведмеді люблять гуляти біля паркану, де їх залюбки фотографують туристи. Поки одні ведмеді відпочивають у своїх барлогах, інші тішаться снігу, розважають туристів, ну, як бачимо, розважаються самі. Тим часом відвідувачів прихистку для чотирилапих в січні було чимало. Під час локдауну багато туристів вирішили провести свій час в горах на свіжому повітрі. Тож не оминули і реабілітаційний центр для бурого ведмедя. Приїжджало на вихідні багато людей до нас сюди. Всім сподобалося, дітей з дітьми, тому що і канікули були, зараз закінчилися. Ну, вже трохи зменшився наплив туриста, але тим не менше був. Цього року збільшилась кількість тих, хто відвідав реабілітаційний центр вперше. Кажуть, враження незабутні. Тут дуже ці медведики, вони такі милі. Це такий ніби релакс і відпочинок від тієї всієї такої суматохи, яка відбувається в місті. Тому я дуже рада і щаслива, що я сюди приїхала. Такі центри – це дуже добре, тому що медведики, вони не закриті в цирках, над ними не знущаються. Я бачу, що вони спокійно, вільно гуляють собі. Вони можуть погратися, вони разом відпочивають, разом гуляють, і це дуже круто. Тут дуже гарно. Перший раз бачу так близько ведмедів. Хоч зими залишився лише 1 місяць, цілком можливо, ведмеді ще підуть спати до своїх берлог. Але за умови, якщо вдарять сильні морози і настане справжня зимова погода.